Потрапляємо у Відень, столицю Австрії. І знаєте, кажуть, що в аеропорту Відня навіть є спеціальна кімната для тих, хто думав, що летить в Австралію, а опинився в Австрії. Але не хвилюйтеся, це всього лише жарт, який давно гуляє інтернетом. Насправді ж, якщо вже опинилися у Відні, вважайте, що вам дуже пощастило. Бо це місто наскільки гарне, спокійне і упорядковане, що після нього вже ніяка Австралія не потрібна. Тут усе працює як годинник, чисті вулиці, ароматна кава і навіть транспорт ідеальний. Українців тут не так багато, як у Польщі чи Німеччині. Але ті, хто тут проживають, кажуть, що жити в Австрії дуже комфортно. У мене було лише 24 години у Відні, але я встигла побачити скільки всього, що просто не можу не поділитися. Тож ловіть мої поради, лайфхаки і найцікавіші місця. Усе за один день. Поїхали! І давайте взнаємо трішки інформації про Відень. Відень – це є столиця Австрії і найбільше місто країни. Тут живе близько 2 мільйони людей, а з околицями понад 2,8 мільйони. Це майже третина всієї Австрії. Місто розташоване на річці Дунай, поруч з Альпами, і має площу понад 400 квадратних кілометрів. Його історія сягає ще римських часів, коли воно називалося Віндобона. Пізніше Відень став резиденцією могутньої династії Габсбургів, а у 18-19 століттях перетворився на справжню столицю культури і мистецтва. Недарма його називають містом музики. Тут творили Моцарт, Бетховен, Шуберт, Брамс. А Віденська опера і філармонія вважаються одним з найпрестижніших у світі. Відень славиться не лише архітектурою, а й своєю кавовою культурою, внесеною до спадщини ЮНЕСКО. У місті понад 100 музеїв, найстаріший у світі зоопарк і титул найкомфортнішого міста для життя аж 14 років поспіль. Звичайно, щоб побачити все, потрібно тижні. Але навіть за один день можна встигнути відчути атмосферу австрійської столиці, її красу та ритм. Ну що ж, давайте побачимо разом, що можна побачити всього за 24 години у цьому вражаючому місці. Я поділюся з вами найкращими порадами про готелі, парковку, громадський транспорт і, звичайно, покажу місця, які ми вибрали, щоб максимально відчути атмосферу Відня навіть за такий короткий час. Тож не перемикайтеся, буде цікаво. І розпочнемо ми з готелів. Відень – це місто не з дешевих, але якщо говорити про готелі, то ціни тут помірні за європейськими стандартами. Вони не занадто високі, як, наприклад, у Парижі чи Амстердамі, але й не такі низькі, як в Будапешті чи Празі. Загалом середній рівень по Європі. Цікаво, що ціни трохи коливаються залежно від сезону. Найдорожче у високий сезон, тобто влітку, липень-серпень, та на різдвяні свята, коли у Відні проходять відомі ярмарки. У ці періоди ціни можуть підскочити на 20-40%. А от весна та осінь – чудовий час, коли ще не так багато туристів і можна знайти хороші варіанти навіть у центрі за адекватні гроші. У низький сезон, наприклад, як у січні або лютому, ціни іноді навіть падають на третину. В нашому випадку нам пощастило, тому що знімали ми готель у липні місяці, у високий сезон, і знайшли ми готель всього лише за 84 євро за ніч. І це була дуже хороша ціна. Вам наш номер, який ми зняли. Сьогодні вже ми виїжджаємо, але я вирішила зняти, тому що раніше не зняла. Тут ось ванна кімната. Тут світло не включається? Ні. Де світло включається? Ось тут. Ванна кімната. Це дуже звичайно, щось дуже незвичне для мене. Це тут ось такі кульочки. Я не зрозуміла їх, потім почитаю, але ось такі кульочки одноразові. Це великий плюс, якщо треба кульочок. Тут чомусь двері, вони нікуди, вони в іншу кімнату. Там якраз наші друзі. Тут наші речі, ось є телевізор, вішалка, вікно. Головне, вигляд шикарний. Як вам такий вигляд? Потім ліжко велике і ванна кімната, як можна побачити, не закривається. Також з плюсів цього готелю тут подаються власні сніданки, але це не входило в вартість нашого номера. Нам прийшлося за нього доплачувати, і як я вже казала, Відень – це зовсім не дешеве місто. І ось такий сніданок у готелі може обійтися від 12 до 18 євро за людину.
Відень для нас став нашою зупинкою в дорозі. Ми їхали з Варшави до Хорватії у селище Пісак, і саме це місто здалося нам найкращим місцем для перепочинку. До речі, наступне відео буде саме про Хорватію, тож якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Але давайте повернемося до Відня. Перше, що треба знати про бронювання готелю, практично всі готелі у Відні мають можливість для парковки, але вона рідко включена у стандартну ціну номера. Зазвичай парковка – це додатковий сервіс, який бронюється окремо. Готель може вам запропонувати власний підземний паркінг, його ціна приблизно десь 20-30 євро за добу, або в співпрацю з найближчими паркінгами. У центрі Відні парковка завжди платна, тому краще відразу уточнити цей момент при бронюванні. Але нам дуже пощастило, ми приїхали до Відня в неділю, і саме цього дня вулична парковка була безкоштовна. Нам вдалося знайти місце неподалік від готелю, і ми чудово зекономили. До самого понеділка вранці наша машина стояла безкоштовно. А от у понеділок паркування вже стало платним. І тут ми дізналися дуже цікаву деталь. У Відні парковку потрібно оплачувати у спеціальних табачних крамницях, які називаються табак-трафік. Там продають спеціальні квитки на паркування. Щось, про що навряд чи здогадаєшся сам, якщо не спитаєш місцевих. І скажу одразу, у Відні нам було справді легко зорієнтуватися, тому що в Австрії живе наш родич, він показав нам місто і ділився купою цінної інформації. Його поради були надзвичайно корисні, і перше, що він нам сказав, по Відню найкраще пересуватися громадським транспортом. По-перше, це економно, можна купити один квиток на цілий день, який дозволяє їздити по місту скільки завгодно. Квитки легко придбати на зупинках або онлайн. Ми купили свій прямо на зупинці, один квиток коштує 8 євро. По-друге, це дуже зручно, за один день можна побачити всі головні туристичні місця, не переживаючи про парковку, а вона у Відні, як ви вже зрозуміли, зовсім не дешева. До того ж, транспортна система розташована наскільки продумано, що за короткий час можна дістатися до будь-якої точки міста і побачити набагато більше, ніж на машині. І ще одна цікавинка. У самому центрі Відня популярна така фішка, як прогулянка на кареті з кіньми. Також можна зустріти багато таксі та туристичних електромобілів. Але це все, звісно, буде варіантами подорожче. Тож, якщо плануєте один день у Відні, громадський транспорт – це найзручніший, найшвидший і найвигідніший спосіб познайомитися з містом. І коли я кажу слово «познайомитися», я так і хочу сказати «познайомитися», тому що саме в громадському транспорті можна побачити, як живуть самі жителі міста. І це не є просто пересування, це можливість вникнути в день у день і у ритм, і атмосферу Відня, побачити нормальне життя, а не лише туристичну картинку. І це залишає набагато глибше враження, робить поїздку справді незабутньою. Якщо говорити про громадський транспорт, знаєте, як на мене, це також ще треба розібратися, куди їхати, як їхати. Зараз це дуже все полегшено, тому що якщо ввести на карті дорогу, все вам показує, який транспорт брати, де виходити. Але для мене це завжди було досить складно, і скажу, що саме в таких поїздках я розібралася, як працює метро. Так, як це би дико не звучало, але метром я користуюся тільки в таких великих поїздках, і деколи я можу напутати, деколи не туди поїхати, але це робить поїздку ще незабутнішою, тому якщо ви сіли не в той поїзд, не в те метро, не переживайте, побачите ще якусь частину міста. І першим місцем, куди ми відправилися у Відні, став собор Святого Стефана. Це головна пам'ятка міста і справжній символ Відня. Саме з нього найкраще почати знайомство з австрійською столицею. Собор розташований у самому серці міста, на площі Стефана, тому якщо у вас є можливість, дуже зручно поселитися десь неподалік, звідси легко пішки дістатися до всіх найвідоміших і найтуристичніших місць Відня. Ми ж приїхали сюди на громадському транспорті, тому що жили трішки віддалено від центру.
Але повернемося до собору. Вхід до основної частини є безкоштовний, тож ми спокійно зайшли всередину і, чесно, враження просто неймовірні. Всередині величезні готичні арки, старовинні вітражі й особлива атмосфера спокою. Цей собор є унікальний тим, що його дах вкритий понад 230 тисячами кольорових плиток, які створюють візерунок з гербами Австрії та Відня. Його видно майже з будь-якого куточка центру. Якщо у вас мало часу, то достатньо просто відвідати сам собор. Цього вже вистачить, щоб отримати незабутні враження. Але якщо хочеться побачити більше, можна піднятися на вежу або спуститися в катакомби. Обидва варіанти коштують приблизно по 7 євро. У нас часу було небагато, тому ми зупинилися тільки на відвідуванні собору. Але якщо у вас є бажання і час, то, звичайно, варто відвідати катакомби, де знаходяться численні поховання, або піднятися на вежу, щоб побачити Відень згори. Ми також мали можливість побачити місто з висоти, але не з вежі собору Святого Стефана, а з іншої, не менш вражаючої локації. Про неї я розповім трохи пізніше у відео. А зараз повернемося до моєї поради поселитися недалеко від собору Святого Стефана. Адже це справжнє серце Відня. Саме тут денні та вечірні прогулянки будуть особливими. І якщо у вас, як і у нас, не так багато часу, то найперше, що варто зробити, це просто погуляти по вулицях, щоб відчути атмосферу міста, побачити життя, людей і цю неймовірну архітектуру. І гуляючи по центру, можна побачити велику кількість туристів. Але якщо порівняти Відень з такими мегаполісами, як Париж чи Рим, то Відень, безумовно, поступається за кількістю відвідувачів. Але саме це його робить ідеальним для тих, хто не любить великих натовпів. Тут можна насолодитися величчю архітектури, імператорською атмосферою і багатством культури, не відчуваючи тисняви, як в Парижі чи Римі. Але не варто також недооцінювати Відень, тому що він був визнаний 8-ю за відвідуваністю столицею світу за версією Travel Up Visited. Тож, хоча і він не такий великий туристичний гігант, як і інші столиці, але Відень зберігає свою величну роль у світі туризму. Тут можна відчути атмосферу справжньої європейської столиці. Насолодитися культурою та історією, і все це у більшому спокої, комфортній обстановці. Але є дати, коли Відень переповнюється людьми, це є різдвяні свята, і місто наповнюється натовпом туристів з усього світу. Наприклад, на головному різдвяному ярмарку на головній площі збирається близько 3 мільйонів відвідувачів щороку. Ці ярмарки – це не просто лавки із святковими сувенірами, це сотні стендів, льодова ковзанка, музика, казкова атмосфера – все це надає магії міському святкуванню. Через те, що Відень приваблює так багато людей, саме на період Адвенту він часто називається різдвяною столицею Європи. Отож, якщо ви їдете туди саме в листопаді-грудні, будьте готові до того, що місто буде жити святом. Вулиці світитимуться, ярмарки працюватимуть, і ви опинитеся серед великої кількості людей, які приїхали з усього світу, щоб відчути цю атмосферу. Хоча і літом, як ви можете побачити, туристів також достатньо. Гуляючи вуличками Відня, я щоразу ловила себе на думці, наскільки тут красиво. Архітектура вражає, очі просто розбігаються. І знаєте, мене завжди захоплює усвідомлення того, що всі ці будівлі зводилися століттями, а ми, туристи, можемо побачити їх лише за декілька годин. Часто вони навіть недооцінені, просто подивіться на цю красоту. Як на мене, саме архітектурою Відень мене вразив найбільше. Але давайте прогуляємося по центру Відня і побачимо, що ще є тут цікавого.
Така вітрина з дзеркалами. Також дуже оригінально. Розказуй. Що, то одяг для діточок. Ці їхні шкіряні штани, обов'язково Це вона шкіра? безрукавка. 50 євро? Так. Обов'язково безрукавочка. І вони серйозно так сорочка. ходять? Всі на свята, всі так А на йдуть. свята, а в будні ні? Ні. Дуже мало, дуже мало. Але якщо свято, то всі так запітять. Прикольно. Щоб ви розуміли, не тільки традиційний австрійський одяг має свою символіку, але навіть у повсякденному житті тут є свій унікальний стиль. Кажуть, що австрійці не люблять занадто яскравих кольорів чи чогось показного. Вони більше віддають перевагу класиці, стриманості, елегантності, акуратності. Я, звичайно, не можу судити тільки по нашій поїздці, тому що туристів у Відні було дуже багато. Але навіть гуляючи в центрі, можна було відчути різницю. Місцевих легко пізнати. Вони завжди одягнені охайно, стримано і зі смаком. У їхньому одязі відчувається певна твердість, навіть характер. Про їхній характер теж цікаво. Вони увічливі, але досить стримані. На перший погляд здаються холодними, але як нам розповідали наші родичі, які живуть в Австрії, якщо ближче познайомитися, то вони дуже доброзичливі й щирі. Вони також сказали, що австрійці особливо цінують, коли до них говориш їхньою рідною німецькою мовою. Вони чудово володіють англійською, але якщо ти намагаєшся сказати щось по-німецьки, навіть декілька слів, вони стають набагато привітнішими. Для них це справді приємно. Вони взагалі люблять порядок, спокій і мають дивовижне відчуття гармонії. Навіть жартують, що віденець – це німець, який навчився насолоджуватися життям. Кажуть, що у віденців є ще одна риса – легка ностальгія. Вони з великою повагою ставляться до своєї історії, до музики, до імператорських традицій, але водночас відкриті до сучасного світу. І саме ця гармонія старого і нового створює особливу атмосферу міста. Гуляючи по вулицям, я весь час ловила себе на думці, наскільки тут усе збережене, історичне і як вони дбайливо ставляться до свого минулого. Для мене особливо я людина більш вільна і, чесно кажучи, жити в такій країні, де все наскільки впорядковано, мені було б складно. Бо коли ти живеш у чужій країні, треба адаптуватися, підлаштовуватися, ставати схожим на місцевих, а це зовсім не про мене. Мені ближче такі народи, як іспанці чи італійці, більш відкриті, живі, з якимось своїми недоліками, але з душею. Хоча, якщо ви цінуєте порядок, спокій і стабільність, тоді Австрія або Німеччина можуть стати для вас ідеальним місцем. Але особливо для мене така строгість, напевно, з часом вона б мене втомила, вона б мені точно не підійшла. Ця площа називається Хоубург, і це імператорський палац, а зараз тут засідає парламент. Так мені сказав Олег, якщо що. Якщо що, то все моя вина. Все, так. Цю інформацію ми знайшли в інтернеті, але вона не була досить достовірною. Пізніше ми вже знали всю історію цієї будівлі. І Хоубург почав будуватися ще в 13 столітті як замок, резиденція австрійських правителів. Протягом століть комплекс розширявся, були додані нові крила, фасади, стилі архітектури – це готика, ренесанс, бароко, неокласицизм. Протягом правління династії Габсбург більше ніж 600 років, що ви розуміли, Хоубург був імператорською резиденцією. Після падіння монархії у 1918 році комплекс втратив роль імператорської резиденції, але зберіг значення як державний і культурний центр. Сучасне використання сьогодення – це не тільки історична пам'ятка, а й офіційна резиденція голови держави Австрії, федерального президента. У будівлі розташовані музеї, імператорські апартаменти, скарби імперії і бібліотека. Також комплекс використовується як конгрес-центр і місце проведення великих подій – концертів, балів, конференцій. Особливо мені найбільше подобається просто гуляти такими вулицями, дивитися на таку архітектуру та велич і на таку
звичайно, що сильну атмосферу, тому що все тут наскільки гармонійне, спокійне і водночас грандіозне. Але, звичайно, що є люди, які люблять також музеї, тому їм точно буде що подивитися у Відні, тому що їх тут справді немало. І в Хоубурзі, як я вже сказала, також є музеї, які варто відвідати. Але навіть без цього сама будівля вартує вашої уваги. Щоб ви розуміли, цей комплекс має приблизно 18 крил і близько 2600 кімнат. Його площа робить його одним з найбільших палацових комплексів у світі. Вона займає 300 тисяч метрів квадратних. Тому навіть якщо у вас немає часу чи бажання заходити всередину, просто побачити цю площу вже вражає. Атмосфера, архітектура, масштаби – все наскільки грандіозне, що залишає справді незабутні враження. Хоча ми цього навіть не планували. Недалеко від Хоубургу розташовані дві справжні архітектурні перлини – два музеї-близнюки. Я щось таке схоже бачила у Римі, але це були дві церкви, а тут два музеї. Це майже ідентичні будівлі, зведені наприкінці 19 століття в стилі неоренесансу. Вони наскільки схожі, що стоячи посередині площі, дивишся вліво, потім вправо і здається, ніби бачиш одне й те саме віддзеркалення. Ми навіть не збиралися заходити всередину, просто хотіли прогулятися і подивитися на цю велич. Але в нашому плані було відвідати одне дуже відоме інстаграмне кафе. І вже потім з'ясувалося, що це кафе розташоване ніде інде, а просто всередині одного з цих музеїв. І ось цікавинка, щоб потрапити до цього кафе, потрібно купити повноцінний квиток у музей. Для дорослого він коштує 23 євро. Ми, звісно, трохи вагалися. Платити 23 євро лише для того, щоб зайти в кафе на каву і ще заплатити за свою каву, звичайно що. Але, як то кажуть, у подорожах треба робити маленькі безумства, і ми вирішили зайти. В інстаграмі можна знайти дуже багато фото і відео одного кафе, дуже красивого, яке знаходиться у музеї. І ми думали, що сюди можна потрапити як в кафе, заказати каву, випити і піти, а виявилося, що треба було платити за вхід 23 євро. Але ми вирішили зайти і подивитися на цю красоту і показати її вам.
справжньою перлиною, під високим куполом, серед мармурових колон із розкішною архітектурою. Ти п'єш каву і водночас відчуваєш, ніби сидиш у палаці. Але скажу чесно, якщо ви просто шукаєте місце, щоб випити кави, то, мабуть, сюди йти не варто. Проте, якщо хочете поєднати приємне з корисним, побачити музей і насолодитися унікальною атмосферою, тоді це точно чудовий варіант. Але треба розраховувати, що музей забере у вас трішки часу, тому що він не такий і маленький. Щоправда, що мені було цікаво, що для місцевих жителів це, мабуть, не дуже практично, і, як я помітила, каву там приходять пити тільки туристи. І поки я гуляю цим архітектурним дивом, хочу розповісти вам про каву. Бо погодьтеся, Відень і кава – це вже як одне ціле. Кажуть, що саме після битви з турками у 1683 році, коли у віденському таборі залишилися мішки з кавовими зернами, один хитрий купець відкрив першу кав'ярню у Відні. І саме так почалася ця легендарна кавова культура. З того часу кава у Відні – це не просто напій, а справжній ритуал. Недарма віденську каву можна зустріти майже в будь-якій європейській країні. Я, наприклад, пила віденську каву навіть у Празі, хоча, якщо чесно, вона була зовсім не така, як у Відні. І ще один цікавий момент. У Відні завжди подають до кави склянку води. Дехто може здивуватися, для чого вона. Але це частина культури і навіть ознака поваги до гостя. Воду подають, щоб показати, що кава зварена на найчистішій альпійській воді, і щоб освіжити смак перед тим, як насолодитися кавою, або після, щоб відчути її аромат повніше. Це здається дрібницею, але саме з таких деталей складається вся магія Відня. І зараз можна на таку подачу кави з водою побачити ще в інших країнах, але це, можна сказати, запозичено з Відня. Сказати, що я просто в захваті, це нічого не сказати. Вид просто шикарний. Давайте повернемося до музею, тому що архітектура цього музею вражає. Але, як ви вже зрозуміли, архітектура Відня вражає не менше. По Відню можна гуляти дуже довго і кожен раз відкривати щось нове. Ми в один день побачили досить багато. І що цікавого, більшість найвідоміших місць тут розташовані недалеко один від одного. Недалеко від музею Близнюків знаходиться ще одна знакова локація – парламент Австрії, перед яким височіє фонтан Палладе Афіне. Це один із найвідоміших символів Відня. Сам фонтан створили наприкінці 19 століття, а в центрі стоїть велична статуя богині Афіни, богині мудрості та справедливості. Її висота близько 5,5 метрів. В руках вона тримає спис із статуєю Ніки, богині перемоги, а біля підніжжя сидять алегорії 4 головних річок колишньої Австро-Угорської імперії – Дунай, Іну, Ельбе та Влтави. Кажуть, що ввечері цей фонтан виглядає просто неймовірно, коли все підсвічується. На жаль, у нас не було нагоди побачити це вночі, але навіть вдень це одне з найвражаючих місць Відня. До речі, багато туристів помилково думають, що це частина музею або храму, бо сама будівля парламенту виконана у грецькому стилі. Місцеві жартома називають це місце просто «біля Афіни». Як на мене, це одна з головних родзинок Відня, яку точно варто побачити і зробити тут фото. І що зручно, від цього місця можна спокійно дійти пішки до Радгаусплац, ще однієї надзвичайної красивої локації. Так, їх тут багато. Радгаусплац – це площа перед Віденською ратушею, тобто міською мерією. Будівля побудована в неоготичному стилі і нагадує справжній замок.
Вона наскільки гарна, що здається, ніби потрапив у казку. Тут постійно відбуваються різні події. Улітку концерти просто неба, а взимку один з найвідоміших різдвяних ярмарків Європи, про який я вам вже розказувала. Саме на Радгаусплац ставлять величезну ялинку і відкривають ковзанку, яка перетворює всю площу на зимову казку. Тому, я думаю, сюди варто ще потрапити було би і зимою. Воно вже включено? Так, йдемо пити водичку. Тут дуже чиста і класна водичка. Але як це рот? Познімлю. Ага, отут ви не казали нажимати. Але як це рот? До цього, до краника, бачиш? Мусиш нахилити. Та ні, Юля, це Та, так всі п'ють, я тобі кажу. Знаєте, як би не здавалося, що 24 години – це досить мало, але це достатньо, щоб побачити багато всього. І одне з найцікавіших таких місць, яке стало нашою родзинкою, нашої подорожі, стала ще одна локація, яку ми мали змогу побачити, яка не залишить байдужим, напевно, нікого. Для цього ми скористалися ще раз своїми поїздками в метро, тому що в нас вони були, нагадаю, на 24 години, що досить зручно і не треба знову тратитися. І поїхали трохи далі побачити одну з найцікавіших точок міста. Це місце будинок моря. Унікальна споруда, яка колись була зенітною вежею часів Другої світової війни. Згодом її перетворили на величезний акваріум із понад 10 тисяч морських і тропічних мешканців. Ми, щоправда, не заходили всередину, бо мали обмаль часу, але якщо ви будете у Відні довше, це чудова можливість отримати два враження в одному – і побачити акваріум, і насолодитися краєвидом. Адже на самому даху розташоване кафе-ресторан 360 градусів «Океан Скі», з якого відкривається неймовірна панорама на все місто. Столик посередині десь там. Я вже не хочу розглядатися. Я вже з вами не їм, я тільки ходив і фото. Зараз направо трошки подивіться. Дивіться, бачите? Веселося, до речі, значить точно є. Маша. Коротше, бачиш ту башню? Отам всередині один з найдорожчих ресторанів Відня. Там рестик по цій башні, прямо по центру, де оця, коротше, шар, і він крутиться по кругу. Ти там їсиш, і він крутиться. Ну, ви бачите. Зарезервували місце заздалегідь, і це, до речі, дуже рекомендую зробити, щоб точно потрапити всередину, бо попит на це кафе чималий, особливо ввечері, коли над Віднем заходить сонце. І саме це місце стало справжньою вишенькою на торті нашої поїздки. Просто подивіться на цей вид, який не може не вразити, і знаєте, на нього можна дивитися довго. І давайте перейдемо до цін на харчування у Відні. Як і багато всього у цьому місці, їжа тут не виняток. Вона буде дорожча, ніж у деяких інших європейських містах. Якщо говорити саме про це місце, де ми вечеряємо, то з таким неймовірним видом зрозуміло, що тут ціни трішки вищі. Але, як кажуть, за красу треба платити. Великий плюс цього закладу в тому, що тут подають дуже смачні сніданки за цілком адекватною ціною. Тому, якщо хочете побачити це місце, насолодитися панорамою і не витратити багато, приходьте сюди саме на сніданок. Це моя рекомендація.
цей заклад ми потрапили на вечерю і, чесно кажучи, залишилися цілком задоволені. Атмосфера тут була дуже приємна, гарна обстановка, спокійна музика і загалом місце справляє хороше враження. Їжа була досить непоганою, тому ми залишилися задоволені. Як я вже казала раніше, снідали ми в готель і в нас ще був досвід обіду. Обідали ми в центрі, в одному з ресторанів кафе. Не можу сказати про нього ні добре, ні погано, просто звичайне місце, без особливих вражень. Я замовила славнозвісний віденський шніцель. Кажуть, що знайти справді смачний шніцель є важко. Але так як це був мій перший досвід, я не можу порівняти. Як на мене, було смачно. Якщо ви вже у Відні, обов'язково йти, спробуйте його. У подорожах, я вважаю, обов'язково треба куштувати традиційні місцеві страви, щоб відчути атмосферу країни. Хоча, зізнаюся, по правді, не завжди так роблю, бо іноді місцева кухня може здивувати. А як на мене, шніцель – це безпечний варіант, максимум може бути трохи пересушений, але все одно ситий і смачний. Так що будете у Відні, пробуйте шніцель. Шніцель. Це слово мені, чесно кажучи, більше асоціюється з Німеччиною, хоча, як і відомо, і в Австрії, і в Німеччині говорять однією мовою німецькою. І це не випадково. Австрія та Німеччина колись входили до одних і тих самих історичних держав, спочатку до Священної Римської імперії, а пізніше мали спільну культуру та мовну спадщину, тому німецька мова в Австрії збереглася ще з тих часів. Хоча кажуть, що австрійська німецька звучить трішки м'якше, має свій особливий акцент і навіть окремі слова, яких у Німеччині не вживаються. Але повернемося до шніцель. Він популярний і в Німеччині, і в Австрії, тому мені навіть стало трішки цікаво, звідки ж насправді він походить. І знаєте що, виявилося це ще цікавіше. Вважається, що рецепт шніцеля привезли до Відня австрійське військо в 19 столітті після походів до Мілана. Там була дуже схожа страва, це міланська відбивна у паніруванні, і саме з неї народився віденський шніцель, тому тепер його можна знайти у будь-якому місці, від найпростіших кафе до найвідоміших ресторанів міста. Тому якщо будете у Відні, обов'язково спробуйте віденський шніцель. І, звичайно ж, віденську каву – це те, чим Відень славиться найбільше. Вечори у Відні теж особливі. Тут кожен може вибрати на свій смак, як провести час. Хтось іде на вечерю, хтось прогуляється старими вуличками, а хтось шукає пригод. У нас біля готелю був парк розваг Пратер. І скажу вам, він працює постійно, не лише на свята, як у більшості міст, а цілий рік. І виглядає наскільки привабливо, що ми просто не змогли пройти повз. Хоч були дуже втомлені після насиченого дня, але ці вогники просто манили до себе. Це можна назвати повноцінним містом розваг. Гойдалки, каруселі, колесо огляду, до речі. Кажуть, що обов'язково треба прокататися на цьому колесі, щоб побачити Відень згори. Але наша втома і, скажімо так, наш мудрий вік підсказали, що, мабуть, краще прогулятися без екстриму. Тож ми просто спостерігали, як інші люди ризикують своїм життям на висоті. І навіть так було весело. А чого з ними нічого не робиться? І ще нас опісяла штучна мавпа. І чесно, після цього ми сміялися до сліз. От так і завершився наш вечір. Легко, по-доброму і дуже по-віденськи. Як ви вже зрозуміли, Відень – це ще одне неймовірно красиве місто, яке точно варто додати до свого списку подорожей. І знаєте, подорож – це не лише про красу місця, а про компанію і настрій, із якими ви туди вирушаєте. І звичайно, що я дуже щиро вдячна своїй компанії. Вдячна за те, що мене терпляче витримували протягом всього дня. Моя фірмова фраза цієї поїздки була «нам це не підходить». Кожного разу, коли ми всі разом вибирали місце, куди йти, я розуміла, що для відео локація не підходить, я просто казала «нам це не підходить». І всі вже знали, що треба шукати далі. І знаєте, я дуже вдячна, що вони мене підтримали у всьому і йшли зі мною в ті місця, які справді варто було показати у цьому відео. Дякую вам, мої хороші, надіюся, що ви додивилися це відео і усміхаєтеся. І всім, хто тільки планує подібну поїздку, хочу сказати, головне їхати в гарному настрої і в гарній компанії, бо тоді будь-яка подорож стане найкращим спогадом.
Якщо у вас будуть запитання чи потрібні поради, пишіть у коментарях, якщо зможу, обов'язково допоможу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. До зустрічі в наступній подорожі. Пока!